взагалі дуже голосна, і коли я розпочала робити відео, то дуже кричу. А кричу чому? Тому що, щоб буває в людних місцях, щоб було чути мене хорошо, щоб у вас гарна якість була відео на тому боці телефона. От, я зараз в ровесник кафе. Тут настільки тиха, комфортна атмосфера, ви знаєте, таке відчуття, як наче душою відпочиваєш, таке релакс такий, як то, знаєте, йогою займається там. Дивіться, тут, ой, до речі, я хотіла запитати, чи каву роблять. Роблять тут каву, бачите, чай. Дивіться, чайна церемонія тут можна. Я ось вже 2 часи їм оцю миску, 200 кіло. Зараз майже всі столики зайняті, тому що вже вечір, 7 година вечора, люди заходять, просто посидять, попить чайок. Градинська 9, Троєщина, залітайте. Тут просто шикарно, дивіться, чайок, рол.